вже майже підготували подання на тарифи. Але ж знову ж ми були на онлайн-нараді із Богданом Валерійовичем вівторок, яку проводила заступник міністра розвитку громад та території Хоцянівська. І до цих пір там йдуть спори. Сценарій один, сценарій два щодо вартості газу. Ну, зробили прецедент, тому що нам дали об'єми газу для населення. Дуже малі. Ну, як за три останні сезони середній об'єм для населення. Але ж договір на постачання природного газу, там не вказано, що це група населення, там вказано, що це є об'єм, обсяг один, тобто по такій ціні 7,420 і обсяг два по великій комерційній ціні. І як роз'яснення ми отримали, що ми не можемо застосувати два тарифи. По малій ціні для населення, а для по великій для інших споживачів. Тому тут йде розногласія. Або внесуть зміни в договір на постачання природного газу, де чітко впишуть, що це газ для населення, тоді, само зрозуміло, можна його буде застосувати для розрахунку тарифів для населення. Якщо ж ні, то автоматично стінаж на населення виросте. Що стосується персоналу нашого підприємства, то я задав питання Зефінії Вікторівні Підкопаю, начальнику управління. Сьогодні вона в Мінрегіоні обіцяла вирішити. У нас два види палива. Альтернативні види палива і газоподібне паливо. Маємо ми право застосовувати два тарифи в такому випадку? Чи не маємо права? Чітких теж роз'яснень немає. Тому, згідно законодавства, будуть чіткі роз'яснення, будуть в серпні місяці внесені корективи у постанову 869, це порядок формування тарифів, і інші постанови, і будемо керуватися цим і подавати на тарифи. Ну, цікавить, ну, прогноз. Дійсно, ситуація нестабільна, ми розуміємо, що змінився ринок газу, все інше. Ну, хоч прогноз ваш. Ну, дивіться, ми загальний тариф оцей на середній. У нас був тариф 1740 для населення. Це дуже низький тариф. Ну, це із-за того, що у 17-му чи 16-му році були дві ціни на газ для населення, для бюджету та інших. Зараз є середньозважена ціна. Тому, якщо буде нам право на альтернативі виставити для населення, то ми застосуємо це право. Якщо не буде, то будемо консультувати з вами. Якщо дадуть 7... Я навіть не можу зробити... Ну, середній ми сценарій прорахували, Інна Миколаївна. Ну, хоч приблизно прогнози. 2,150-2,200. 2,150-2,200 для населення, так? Ні, це загальний тариф. Так. Якщо буде можливість зменшити тариф для населення, то ми зменшимо. Я думаю, що буде для населення однозначно, що це буде взрив. Тобто, все-таки вони впорядочуються розрахунки. То, якщо буде 7,40, скажімо, для населення, то... Якщо 7,420, то він може... Десь тій величині залишиться, ну може якісь там 50 гривень, 100 буде. 110. Ну десь в тих межах, так. Сценарій 1, сценарій 2. Mm-hmm. Вони беруть інформацію від всіх підприємств ТКЕ і приймають рішення. Або йдуть в Кабмін вносити зміни в типовий договір, в залежності від того, яка динаміка зросту буде, або залишиться на тому рівні, який. Там збирають інформацію і чекають від всіх. Ну, тобто групу інформації обласна адміністрація, або є на Мінрегіон. Питання якесь... Таке складне досить. На позитивний сценарій. Оскільки вступило в закон, який підписав президент, щодо деяких змін у регуляторні акти, в тому числі щодо типових договорів на теплопостачання. Тобто новий тариф повинен бути застосований з новим договором. Але новий договір не може бути підписаний, доки не буде тариф, вказаний у цьому договорі. Замкнути коло. А новий тариф ми не можемо поки поставити, бо ми ж не знаємо ціну точно. Тому от, не виключено, що можу зробити такий, ну це моя особиста думка, не знаю, може так статися, що ми можемо закінчувати цей рік на старих тарифах. Можу зробити якусь схему компенсації, різницю в ціні за газ, яка вже була і раніше. Бо реально по регуляторних актах не встигає міністерство. Якщо ці регуляторні акти прийдуть буквально перед опалювальним сезоном, а нам треба місяць для оприлюднення. Два місяці. Да. На подачу, на оприлюднення, і коли ми їх застосуємо. Ну, вже реально так часуємо. Тому час летить, три місяці до опалювального сезону залишилось. Всі зарушені. Сміла комунтепленеру трошечки більш оптимістично. Ну, так, буде? Так, сказати, що трошки так. Все-таки альтернативні види палива, вони дають можливість дещо
знижувати тариф, тому що ринок газу, ви бачите, Нафтогаз зараз жорсткі умови виставляє і, в принципі, безкомпромісні. Поки що на сьогоднішній день. От, тому подивимося, будемо надіятися на позитивний сценарій, але, Богдан Валерійович, нам є на чим працювати швидко і оперативно.